В пристрій встановлена відеокамера, яка, яка дає доступ до ліків. Ну, а тепер можна йти на пристрій. Дивіться, там усе. Є? Хорошо показує? Показує зображення пристрій Кротик. Знаходимо стояк, щоб бачити, де відключати людину від каналізації. Цей пристрій для блокування каналізації називається Кротик. Його довжина 47 метрів. Він розрахований на 14-поверховий будинок. Бригада у складі 4 працівників водоканалу працює на даху 5-поверхівки на вулиці Пацаєва, 1, корпус 3. Спочатку працівники водоканалу вимірюють довжину каналізаційного трубопроводу. Так шукають квартиру, де його заблокують. Іде. Дану квартиру, яку ми будемо відключати на 1.01.2020 року, у абонента даного 8017 гривень заборгованості. Дістають Кротик, прив'язують до нього пристрій з речовиною, яка заблокує каналізацію. Пристрій знімати не дозволяють, що це за речовина, не кажуть. Для розблокування треба сплатити борг і штраф 1700 гривень, каже Наталія Стасюк. Виписує повідомлення про блокування. Доброго дня. Ще раз добрий день. В п'ятницю ми були на даній адресі. Я піднялася особисто до даних абонентів, до квартири. Цей молодий чоловік вийшов, пояснив, що він проживає тут з батьком. Я його попросила, повідомила про заборгованість. Нічого на сьогоднішній день за 2 місяці не вирішено. Залишає повідомлення у дверях, спілкуватися зі знімальною групою чоловік відмовився. Ви телебачені повинні на камеру спілкуватися. У Кропивницькому 3 сотні боржників за воду, каже Людмила Носкова. Контролер відвідує помешкання абонента-боржника і вручає попередження про борг під підпис. На протязі 30 днів споживач повинен сплатити заборгованість або прийти до нас в абонентський відділ, укласти договір реструктуризації, якщо він не може сплатити даний борг. Говорить, по області мають 1000 боржників. Наступного тижня працівники підприємства поїдуть перекривати каналізацію боржникам у Смоліне і Світловодськ. Анна Добрань, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.